На Буковині з 11 серпня введений надзвичайний стан в енергетиці. За цей період Чернівецька область лише раз збільшувала навантаження енергоспоживання. Щоправда, у разі збільшення навантаження обленерго буде змушене відключити світло спочатку у найбільших підприємствах нашого краю, а потім у людей. Однією з причин є заборгованість водоканалу, яка сягає понад 44 мільйони гривень. Місяць тому Чернівці обленерго вже відключало електропостачання у 16 насосних підстанціях водоканалу. На декілька днів без води залишилися сотні чернівчан. Тоді розрахуватися за спожите світло водоканалу допоміг Калинівський ринок, який дав у кредит 1 мільйон гривень. У серпні ситуація знову повторюється. Наразі на рахунок електропостачальної компанії надійшло лише 900 тисяч гривень з 2 мільйонів. За словами енергетиків, якщо графік не буде виконаний за два дні, то з вівторка відключать світло у центральному офісі водоканалу та додаткових об'єктах. Відключатися вже майстерні і безпосередньо ті об'єкти, які допоміжні в частині там, для забезпечення функціонування водоканалу. Ну, якщо і це не допоможе, тоді вже ми повинні спасати нас, мається на увазі енергетику, і обмежувати постачання електричної енергії. 1 серпня Чернівці обленерго отримало вказівку від «Укренерго» обмежити щоденне споживання світла. Нині в Україні введений надзвичайний стан у цій галузі. Тож енергетики закликають буковинців бути економними і без зайвої потреби не вмикати потужні електроприлади, щоб не прийшлося запроваджувати аварійне обмеження електропостачання у найбільших підприємствах міста. У нас в першій черзі по обмеженню – це юридичні споживачі, я назву, можливо, найбільш відомих для нас – це «Кварц», це тролейбусне управління, це Калинівський ринок, це виробництво «Колос», це «Епіцентр», ну і там ряд інших. Тобто, фактично, якщо вводиться графік обмеження, ці підприємства в першу чергу будуть обмежені. За словами експертів, буковинцям також варто обмежити використання електроенергії у критичні години найбільшого навантаження – з 8 до 11 та з 20 до 23 години. Якщо навіть кожна четверта сім'я відключить 100-ваттну лампочку, то це дозволить нам зекономити 10 мегаватт потужності. А це повністю достатньо для нас, щоб ми проходили оці моменти навантаження безболісно. Надзвичайний стан в енергетиці введений до 31 серпня.